Хоробрі охоронці незалежності. З нагоди Дня захисників і захисниць України в Кропивницькому привітали військових. За виявлену під час оборони держави мужність та героїзм обласна влада вручила військовослужбовцям ордени та почесні грамоти. Після чого учасники урочистостей поклали квіти до меморіалу Героям Небесної Сотні та вшанували хвилиною мовчання загиблих в російсько-українській війні. Це надзвичайно важливо говорити нашому славетному воїнству слова «дякуємо». Дякуємо за їхній подвиг, за те, що вони бережуть Україну, захищають Україну. Побажати здоров'я, більш на все, їм і терпіння, їм, а також їхнім родинам. Скорішої наші перемоги, щоб побачили їх діти, дружини, батьки живими вдома. І миру усім. Хлопці ті, які захищають нас з неба, вони загинули, щоб ми стали українцями. Ми вчимося на їх подвигах, да, на їх звитязі і намагаємось бути гідними їх пам'яті. І єдине, що я хотіла би і бажаю, Божого захисту нашим хлопцям і нашій Україні.